Друзі, привіт! З вами Ірина Лісова, і я вас запрошую у маленьку подорож вихідного дня до Дрогобича, куди я потрапила зараз посеред осені, посеред бабиного літа. У своїй подорожі додому ви знаєте, що я тимчасово перебуваю в Берліні, але моя домівка в Києві, і я щоразу, як тільки можу, їжджу в Україну побачити друзів, поспати на своєму матрасі і навіть побачити нові місця. Але перед тим, як ми розпочнемо цю мандрівочку Дрогобичем, не забувайте поставити лайк цьому відео, залишити будь-який коментар, підписатися на мій канал, тому що це допомагає бути йому більш видимим і допомагає розвиватися україномовному Ютубу. А зараз, значить, оце все Дрогобич. Я приїхала сюди буквально на 7 годин. Мене містом водить моя тутешня знайома, з якою я вас теж скоро познайомлю. Дрогобичу десь вже тисячі років. Це гарне старовинне місто. Окрім іншого, воно пов'язано з постаттю Бруно Шульца, письменника. А зараз, куди ми йдемо? Ми йдемо в одне з найпопулярніших, не знаю, туристичних таких символів міста – в соливарню, тому що в Дрогобичі виробляють сіль. Пішли? Шляхом до соливарні я знайшла цю дерев'яну церкву. Це старовинний зразок сакральної дерев'яної архітектури української. А вона збірна, вона приїхала з одного села Карпатського. І тут же стоїть кілька століть. І, до речі, вона вважається спадщиною ЮНЕСКО. Це церква Святого Юра. Тому, коли ви заїдете в Дрогобич, не забудьте сюди забігти. Тут є і цікаві екскурсоводи. В мене зараз немає часу на екскурсії, але я одним вухом почула, що такий колоритний екскурсовод вже розповідає людям, що це Дрогобицький колізей і Ейфелева вежа, і найцінніше, що є в Дрогобичі. Тому обов'язково зазирайте, а ми побігли далі. Називається, друзі, не повторюйте цього самостійно. Якщо ви хочете потрапити на соловарний завод з екскурсією, то це має бути велика група і сконтактуйте, власне, з заводом. Тому що так, як роблю це я, не те, щоб в мене буде екскурсія, це у нас таке, ось така доріженька. Це майже трекінг-хайкінг серед кущів, щоб просто подивитися зовні. Скоропостіжно я закінчую екскурсію, тому що виявилося, що від початку війни на територію заводу не можна гуляти. Нас вигнав охоронець, але був дуже милий, люб'язний. Дякую йому за приємне спілкування. Але прямо на площі Ринок ви можете знайти інформаційний центр, і там є різний дрогобицький мерч, зокрема сіль, я вам теж покажу, як вона виглядає. В Дрогобичі можна зустріти немало таких віл, як ту, яку я зараз вам показую. Це колишня віла, зараз там на першому поверсі ресторан. Ну, взагалі таке шляхетське місто. Буквально пара кроків від ратуші, і ви побачите таку величезну дзвіницю. Це костел Святого Варфоломія. Ну, в общем, приємно в Дрогобичі те, що ви тут не заблукаєте. Це абсолютно пішохідне місто, містечко невелике, з населенням десь 85 тисяч, де буде де і кави випити, і в музей сходити, і на природі погуляти. Тож, як сказати, запрошую, ні, не запрошую, бо я тут не живу, тож всіляко заохочую приїжджати і відкривати для себе Дрогобич. Останні кілька років він працює над брендом міста, вже зробив брендбук, дизайн міста. Зараз покажу, тут є біля самого костелу дуже симпатична лавочка з написом «Мама, я в Дрогобичі». А ось і ратуша, дивіться. І туристичний центр прямо всередині ратуші знаходиться. Ось, це таке лого Дрогобича і місце для фотографій. Друзі, хочу вас познайомити з місцевою жителькою Дрогобича, графічною дизайнеркою Оленою. І
розпитаємо її, за що ж ти, Оленко, любиш Драгобич. Ось для тих людей, які тут ніколи не були, і щоб вони зачарувалися і теж захотіли приїхати. Чому треба приїхати? Тут дуже симпатично, тут дуже комфортно. Почуваєш себе вільно і спокійно, коли ходиш по вулицях, ідеш в центр і говориш з людьми, всі налаштовані на смолтоки. Це така, ну, як дім, відчувається як дім. Тому що він такий і є. Ось це місце, 26 і кава, відкрилося буквально нещодавно, влітку, посеред літа, в липні, посеред війни. І я спробувала тут каву, і вона просто бомбезна, прекрасна. Також тут проводяться кінопокази, всякі літературні вечори. Тому будете в Драгобичі вже. Я залишу адресу під роликом, куди завітати за смачною кавою. Прогуляйтеся вздовж поперек Драгобича і побачите багато дуже гарних віл. Ось, наприклад, ця зелена віла, в ній розташований палац мистецтв. Різні заходи проходять, виставки. І що я можу сказати, що є вілли, які більш-менш в хорошому стані, а є ті, які дуже облуплені. І це дуже жаль, і це, звісно, така крінжа по всій Україні, включно з Києвом, і з абсолютно з усіма містами, де я бувала, де я подорожувала в Україні. Я не знаю, звертаюся до вас, власті мущі, будь ласочка. Нам треба виділяти бюджети на оновлення історичних пам'яток, історичної архітектури, бо це наша власна спадщина, і ми її занедбуємо. Печалька. Якщо ви хочете спробувати дуже автентичну кухню, місцево є такий бар «Ольга». Вони роблять власноруч зроблені варенички, пельмені, борщ, налиснички. Все супер неекологічно, в одноразовому посуді, але смачно. Якщо підсумувати один день в Драгобичі, то маю вам сказати, що це маленьке, затишне, пішохідне містечко, в якому є культура, є театр, є фестивалі, є лекторії. Загалом тут є чим зайнятися, і якщо тут жити, і якщо сюди просто приїхати в плані туризму. Любі мої глядачі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментарі цьому відео. Я бажаю вам витривалості, чекаємо всі на перемогу, робимо все, що можемо там, де ми є, і до нових зустрічей!